Хей-хей, з вами Дилрей. Однак сьогодні я буду озвучувати відео не сам, а на пару зі своєю дівчиною. А якщо вам сподобається такий формат озвучки, то обов'язково пишіть про це в коментарях, щоб ми про це знали. Вже давно на каналі Дилрея не було широкоформатних відео, але сьогодні ми це виправимо. Саме зараз, коли на носі нове, велике оновлення, в якому буде доволі багато нової та крутої техніки. А тим більше ще й Угорщина. Хоч вона і буде як підгілка, а не повноцінний варіант. Ми знову поспілкуємось на тему української техніки в артандері. Тому готуйте смаколики, наливайте каву та поїхали! Розпочнімо із того, чому саме зараз можна спілкуватись про українську техніку. Як вже було сказано раніше, розробники все ж додають нову націю в тундру. І це Угорщина. Сама Угорщина – це країна, яка хоч і не протяжно, але все ж має кордони з Україною. І можна було би зробити скидку на те, що розробники з Угорщини. І тому додають угорську гілку прокачки техніки. Але якби це залежало від цього, ми б побачили її як окрему гілку прокачки. А в такому вигляді, як воно буде в оновленні, це всього-навсього підгілка у Італії. Як фіни у Швеції. І власної бронетехніки в Угорщині насправді не так багато, як різного виду розробок та модернізації України. Ті, хто частенько бувають у мене на стрімах, знають, що я дуже хотів би бачити українську техніку в артандері, у будь-якому вигляді. Будь то окремий акційний або преміум танк в радянській гілці, будь то підгілка в гілці СРСР, або ж навіть і окрема нація прокачки. Що взагалі було б імбою? І от на фоні новин про додання нової країни в гру, яка ще й знаходиться не так далеко від України, хочеться пофантазувати та прикинути, що українську техніку додають в наступному оновленні. Яка ж вона може бути та що конкретно складалась б гілка? А перед тим, як перейти до дерева прокачки української техніки, рекомендуємо стати учасником нашого дискорд-сервера та телеграм-каналу, де у вас буде можливість поспілкуватися із Дилреєм особисто, знайти друзів або тиммейтів для гри. А ще там публікується велика кількість різноманітних опитувань та лайв-контенту. Посилання на дискорд та телеграм будуть в описі під відео. Переходячи до гілки, відразу хочеться сказати, що орієнтуватись ми будемо в основному на вже створену гілку. Ця гілка була створена одним із користувачів на форумі. Але тут і свого роду голосування на тему, чи повинна бути українська техніка в артандері чи ні, а також з якого рангу вона повинна починатись. Якщо теж маєте бажання проголосувати, залітайте за посиланням, яке буде залишено під відео. А починається ця гілка із, як вказаного, 4-го рангу, а саме з радянських танків. Тобто це щось наподобіє, як це вже реалізовано із Ізраїлем. Тобто, наприклад, для того, щоб відкрити можливість прокачувати українську техніку, обов'язковими умовами могла би стати прокачка СРСР як нації, до, припустимо, 4-го рангу, що було б доволі логічно та зрозуміло. На цьому 4-му рангу ми бачимо масу клонів радянської техніки. Резервним танком тут вказаний Т-34-85. Однак є на 4-му рангу і унікальні машини, яких наразі немає в грі. Наприклад, БРМ-1К. Ця машина побудована на базі БМП-1. Однак, на відміну від неї, озброєння тут є лише 73-мм напівавтоматична гармата «Грім», яка може стріляти протитанковими гранатами. В принципі, все, як і на БМП-1. Тільки немає ракет. Оскільки ця машина в реальності все ж призначена для розвідки і тільки рідко для знищення техніки. Також на 4-му рангу із унікального ми можемо бачити МТЛБ Т-23-2, який являє собою машину повністю українського виробництва. БМП на базі МТЛБ. Так, це повністю картонна база, на яку встановлено дві подібних до ЗСУ 23-4 автогармати. Тобто, грубо кажучи, це той самий БТР-ЗД. На цьому рангу також є і два С1 гвоздика, про яку можна було б сказати, що новинка, але вона вже планується в новому оновленні в Артандер, як техніка в угорській підгілці прокачки. Схожа база до МТЛБ, однак бабахає з фугасами або навіть кумулятивами. Огляд на цю техніку буде відразу при її релізі. Остання унікальна техніка 4-го рангу, хоча унікальною її важкувато назвати, це модифікація відомої нам 2С-3М Акація під назвою 2С-3М-1. Тут нема про що говорити, просто покращені снаряди та приціл. П'ятий ранг зустрічає невеликою кількістю клонів, але й знову ж таки декількома унікальними машинами. Особливо здивував Т-10А в звичайній гілці прокачки. А я нагадаю, ця машина є досить рідкісна, оскільки є акційною. Почнімо із БМП-1П, яке знаходиться на 7,3. Хоча бойовий рейтинг тут, я думаю, вже буде змінений, враховуючи останні зміни бойових рейтингів для більшості техніків в Артандер. БМП-1П являється модернізацією вже відомої нам БМП-1, шляхом встановлення потужнішої пускової установки із новішим ПТКР 9К-111 Фагот, який має заявлене бронеприбиття до 600 мм під прямим кутом та до 200 під кутом нахилу в 60 градусів. Також на БМП-1П встановлено 6 мінометів для постановки димової завіси. Також бачимо БТР-94, що являє собою машину суто українського виробництва, яка має спільні риси із вже наявним в грі БТР-80А. Однак має ряд покращень, а саме підвищену захищеність, трішки покращену рухливість, новітню систему ведення вогню, а також дві 23-мм автогармати. Також БТР-94 обладнаний радарами виявлення цілей, простіше кажучи, наземним та повітряним РЛС. Продовжуємо і бачимо 2С9, но на С. А це вже взагалі унікальна
техніка, яка призначена для підтримки десанту, що означає, що її можна скидати з літака. Бронювання в неї по міркам Вартандеру, звісно ж, немає, але й відсіч дати вона може, оскільки може вести вогонь досить потужними кумулятивними снарядами в 600 мм прибиття. Відсутність як такого бронювання дає машині дуже хороші динамічні характеристики. Ну і само собою вона вміє плавати. МТЛБ АТ на бойовому рейтингу 7,7. Ось тут не зовсім зрозумів позиціонування бойового рейтингу, оскільки, як я зрозумів, це звичайний МТЛБ, обладнаний кулеметом ДШКМ та захистом для цього самого кулеметчика. Тобто, грубо кажучи, це все та сама просто машина для перевезення піхоти. БТР-РД на бойовому рейтингу 8,0. Ось це могла бути доволі таки цікава машина. Це вже знайома нам плавуча база, як у БТР-ЗД, яка має захист від кулеметів та є досить мобільною. Однак наверху такого БТР встановлюється пускова установка для ПТКР, як у БМП-1 та БМП-2, 9М113 конкурс, або ж вже озвученого раніше покращеного 9М111 ФАГО. Доволі цікава машина, я думаю, набагато цікавіша, ніж БТР-ЗД. Також розберемо і преміум техніку 5-го рангу. Почнімо, звісно, з БТР-80 Джокер. Ця машина є точно таким ж варіантом, як і вже наявний в грі БТР-80. Однак має просто монструозний вигляд завдяки своїм протикумулятивним екранам, встановленим по колу машини, а також 4 станковим протитанковим гранатометам СПГ-9М. Такий БТР просто чудово писався б в гру і, думаю, грався б не менш цікаво. Якогось дива в цій гілці преміумів також знаходиться грузинська БМП Лазика, яка хоч і створена за стандартами НАТО і виглядає ніби досить навіть непогано, але все ж була створена тільки в одному екземплярі і, як я розумію, відношення до України немає. Ну що ж, 4-й та 5-й ранги ми розібрали, а наступні ми розглянемо вже в next відео, яке за належної підтримки цього відео вийде вже дуже скоро. Давайте зберемо на цьому відео принаймні 250 лайків і наступна частина не змусить себе чекати. А якщо вам сподобалась озвучка від мене, то обов'язково напишіть про це в коментарях і, можливо, наступне відео буде зроблене таким же чином. А зараз дякуємо за перегляд і нагадуємо, що наразі україномовний YouTube знаходиться тільки на підйомі. Отож, не будьте осторонь, а підтримайте його розвиток підпискою, лайком, коментарем, а також, якщо є можливість, донатом через українську донат-систему, відсканувавши QR-код або перейшовши за посиланням в описі під відео. З вами був Дилрей та Віка. Дякуємо, що з нами. Гарного настрою. Але й знову ж таки декількома... Але й знову ж таки Тобто... Тільки мікрофон говорить. Відстань. Обов'язковими умовами могла би стати прокачка СРСР як нації до, припустимо, 4-го рангу. Припустимо. А що? Все. А якщо вам сподобалась озвучка від мене, то обов'язково напишіть про це в коментарях. І я більше вам це не прочитаю. Попробуй тільки. Я це в кінці ставлю.